одній з лікарень Тернополя лежить Ольга Сікоренко з Київщини. Їй 96. У жінки перелом стегна. Розповідає, намагалися виїхати з-під обстрілів. Під час переїзду через блокпост російські військові вбили її зятя, а доньку поранили. Після цього Ольгу та її поранену дочку більше тижня утримували в підвалі. Вони нікого не випускали, навіть води набрати не випускали. І не дали до зятя підійти, і не дали його ні закопати, нічого. А потім виходьте, даємо 5 хвилин. А дорога далеко. Ну, то я йшла і впала. У цьому ж закладі лікується Євгенія Панченко. Її до Тернополя перевезли з Ірпеня. В лікарні жінка більше тижня. У нас було так, як бабахне, то двері, я в приватному будинку, то двері отак навсіж отак і нема. Я закрила на замок. Відчуваю, що і двері ці вириває. І вийшло, що там і сусіди. Пострадали хату, почти всю, одна кімната лишилася. Медична директорка лікарні швидкої допомоги Світлана Вус розповіла, сьогодні в їхньому закладі лікуються близько 30 переселенців. У різних відділеннях пацієнти є, від відділення екстреної медичної з кризовими терапевтичними станами, в інфекційному відділенні ковідні хворі, надзвичайно в хірургічному відділенні, в травматологічному відділенні. Стараємося підтримати цих пацієнтів не тільки з медичної сторони, забезпечити їх лікуванням, медикаментами, але відповідно надати їм просто людську увагу, підтримати психологічно, морально. В іншій лікарні Тернополя лежить Тетяна Рибак. У неї перелом ноги та ребер. Тетяна розповідає, разом з чоловіком тікали від обстрілів з рідного міста Ворзель та потрапили в аварію. Ми не хотіли виїжджати вначале, думали, ну, пересидимо якесь час. Ну, потім такі обстріли почались, такі взриви там почали, що діти позвонили, сказали, срочно уїжджайте. Там у нас сусідка, вона якраз одна сталася, і у неї машина була. І от нас 5 чоловік, ми прийшли до неї, взяли мінімум речей, сіли в машину і виїхали. І буквально за кілометр до сквіри попали в ДТП, врізались в блок. Тому що пішов сніг, дорога почала замерзати, і просто от, ну, темно вже було. За дружиною доглядає Олександр Рибак. Каже, під час аварії сидів поруч з нею на задньому сидінні машини. Але їй більше не повезло. Якщо у мене просто забої, то у неї відкритий перелом. Все діло в тому, що вона жінка досить тендітна. Тернопільська обласна лікарня забезпечена всім необхідним для лікування пацієнтів, які прибувають з областей, де тривають бойові дії, каже медична директорка закладу Ірина Герасимець. В лікарні створено суттєвий запас медикаментів, перев'язального матеріалу, обладнання. На даний час ми госпіталізували вже 30 осіб. Крім стаціонарної допомоги, в нашому закладі надається амбулаторна допомога. Таких пацієнтів звернулося 95, на даний час це вже більше 100 чоловік. Всі вони одержали консультативну допомогу з рекомендаціями на амбулаторний етап лікування. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.